Щиро вітаю всіх українців із історичною подією створенням Незалежної Української Церкви. Мільйони українців впродовж століть чекали цієї надзвичайної події. Вона нарешті відбулася. І вітаю і патріарха Філарета, і все духовенство. Треба віддати належне зусиллям президента України Петра Порошенка в процесі становлення Незалежної Української Церкви. Моя сила в тому, що я завжди говорю правду. Якщо я помиляюсь, я визнаю помилки. Якщо є за що похвалити Порошенка, навіть він мій політичний опонент, я маю це сказати, що він доклав до цього достатньо зусиль для того, щоб ця подія відбулася. Але водночас ми так само маємо багато претензій, які б хотіли озвучити. Перше – це ситуація з воєнним станом. Парламент прийняв рішення тривалий час тому про воєнний стан. Відповідно до закону про воєнний стан парламент має працювати. У мене питання, де працювали депутати? На яких курортах, на яких лижних гонках, на яких Багамах і Канарах? Тому ми наполягаємо на тому, щоб завтра відбулося закрите засідання парламенту, де керівники Генерального штабу, Міністерства оборони, Верховний головнокомандувач прозвітували перед депутатами і перед народом про ситуацію з воєнним станом. Що зроблено? Від кого воєнний стан? Від того, щоб зберегти президента Порошенка від виборів і поразки на виборах? Чи від реального ворога? Які реальні наслідки введення воєнного стану? Хочу нагадати, відповідно до соціологічних опитань, 70% українців переконані, що ідея з воєнним станом була з однією метою, щоб президент Порошенко утримався при владі. Ця авантюра йому не пройшла. Завдяки нашим зусиллям і колег з опозиції, з Батьківщини, інших людей, які розуміють, для чого треба ці авантюри. Тому прийдіть і прозвітуйте перед українцями.